До Міжнародного дня людей з інвалідністю УФЕ міської ради Дніпра організували тематичну виставку. 30 фотографій, що представлені в експозиції, зроблені в учбових закладах, де є інклюзивні класи. На всіх світлинах зображені діти з особливими освітніми потребами під час уроків. Головна мета заходу – привернути увагу до розвитку інклюзивної освіти в місті та продемонструвати батькам здорових дітей, що хлопці та дівчата з інвалідністю нічим не відрізняються від інших школярів. Виставка працюватиме на першому поверсі мерії до 12 грудня. Діти з особливими потребами, вибачайте за тавтологію, вони не повинні бути особливими, вони повинні бути особистостями, такими, як всі інші діти. Бо я тут говорив, що наша головна задача взагалі і батьків, і директорів шкіл, і наші як чиновники зробити так, щоб ті діти не відчували себе особливими. Це найважливіше, щоб вони спілкувалися, щоб вони вчилися, щоб вони жили в тому житті, в якому живуть звичайні такі діти.